Замість двох – одна сучасна. Комунальники продовжують облаштовувати котельню, яка повинна забезпечити теплом увесь мікрорайон вулиць Залозецького та Салтикова-Щедріна. Аналогів вона не має у Чернівцях, бо ж окрім економії для споживачів, відповідає європейським стандартам по викидах в атмосферу. Більше знає моя колега. У цьому мікрорайоні було дві котельні. Обидві в аварійному стані та відпрацювали понад 50 років. Тож було вирішено їх об'єднати та осучаснити. Проєкт співфінансує Євросоюз разом з міською радою. Нині комунальники на фінішній прямій. Тепловики завершують облаштовувати нову сучасну котельню. Сьогодні ми бачимо, що із двох котелень вже буде працювати одна, яка забезпечить і Залозецького, і Салтикова-Щедрина весь мікрорайон. Одна сучасна котельня, перша в теплокомуненерго, яка на пелетах. Перевірити роботу котельні планують за два тижні. 10 жовтня ми плануємо пуск налагоджені роботи. Це буде відпрацьовуватися електрична схема, механічна схема, потім буде розпалення котла і буде далі вже всі режими, але тепло вже буде йти. Під час модернізації встановили 17 теплових пунктів та замінили понад 3 кілометри мереж. Таким чином планують мінімізувати втрати тепла при транспортуванні. Окрім того, інтелектуальне обладнання дасть можливість споживачеві самостійно регулювати подачу тепла в оселю. За словами Віталія Михайлішина, осучаснити слід усі котельні міста. Будемо працювати і будемо робити все для того, щоб модернізувати старі котельні, міняти на нові котельні, для того, щоб чернівчани отримували якісне тепло і за нього сплачували менше. Мешканці Залозецького переймаються, що у їхніх квартирах буде холодно, бо ж майже 20 років на першому поверсі будинку пустує магазин. Люди хочуть утеплити спільну стіну будинку з закинутим приміщенням, та без допомоги влади вирішити проблему не можуть. З підвала йдуть труби отопительні, ми теряємо тепло. В квартирах реально холодно. І там є двері, щоб ті двері заглушити і потолки, може, якось утеплили, щоб в наших квартирах було трошки тепліше, тому що ми платимо сумасшедші гроші за комуналку, а в квартирах холодно. Люди звернулися за допомогою до Віталія Михайлішина. Депутат каже, перед тим, як утепляти приміщення, слід з'ясувати, у приватній чи у комунальній власності воно, а тоді діяти. Якщо це чужа власність, ви розумієте, це любий суд займе сторону приватника, а не нашу. Відтак міський обранець пропонує наступне. Так як власник не приводив санітарний стан, то він не може експлуатувати, а якщо він належно не експлуатує, а це дає проблему для мешканців, тоді вже будемо просити через суд повернути це в міську власність. Тож до початку опалювального сезону планують вирішити цю проблему, аби люди не тільки менше платили за опалення, але й використовували його ефективно. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.